Казки про калюшку. Автор Володимир Грановський. Казка друга. Калюшка і карасик. Врятована рибка виявилася карасиком. Зовсім маленьким, але жвавим і дотепним. Одразу після порятунку карасик поводився сторожко. Птахи щодня прилітали на водопій, і рибка лякалася кожної тіні. Ховалася в очеретяних заростях, там харчувалася і влаштовувалася на ночівлю. Птахи вже знали історію карасика і раділи його чудовому порятунку. Чайок вони, правда, не засуджували. Кожен живе, як йому природою призначено. Деякі пташки навіть приносили карасику смаколики, черв'ячка або зернятко. Згодом він навчився відрізняти хижих птахів від решти пернатих і не ховався щоразу в очерет. Та й калюшка свого улюбленця ображати не дозволяла. Згодом карасик звик до нового місця. Він завзято досліджував кожен куточок водойми, всюди пхав свого носа та врешті-решт зовсім призвичаєвся. Потоваришував з плавунцем, ганяв на випередки з водомірками, перегортав мушлі ставкових равликів, що повільно повзали дном. Одним словом, поводився як удома. Хоча й сумував трохи за своєю родиною, проте не ризикував потрапити в пащу зубастій щуці або ненажерливому окунові. Та й рибалок можна було не боятись. Кому б спало на думку рибалити в калюжі? Нехай навіть такий великий і глибокий. Калюшці дуже подобалося гратися з карасиком. Вона розгойдувала його на хвилях, кружляла у вирах, катала в маленьких, але дуже швидких потоках. Вона навіть не уявляла, що можна бути такою щасливою. Але разом з радощами додалося й турбот. Доброзичлива калюшка завжди шанувала мешканців, незважаючи, літають вони, бігають або плазують. А тепер їй доводилося пильно стежити за звичками гостей. Бо дехто не проти поласувати рибкою. А як дізнаєшся, що в кого на думці? Ось, для прикладу, дика качка, яка часто влітку прилітала. Сідала на воду перепочити, рязки попоїсти. І їй добре, і калюшці користь. А що тепер робити, після того, як качка ледь карасика за хвіст не спіймала? Проженеш її, все рязкою заросте. Карасик хоча теж рязку їв, але надто малий був. Тієї рязки, що качка щоразу з'їдала, йому на тиждень вистачало. Качка, звичайно, пообіцяла рибку не ображати. Але навіть якщо ця не зачепить, інша прилетить. Краще не ризикувати. А з рязкою вітерець допомагав дякувати йому. Зганяв її під один бік, там вже калюшка сама на берег вихлюпувала. За вужиком теж доглядати треба. Поки він жаб відлякував, калюшка й не проти була, що вуж освіжався в спеку. Але, як виявилося, він теж до рибки ласий був. І в очереті від нього карасику не сховатися. Що робити? Довелося калюшці втерти носа вужу. Як слід, раз, другий, третій, вихлюпувала його на берег. Аж поки той не зрозумів, що сюди краще не потикатися. І шкода його, але калюшка твердо вирішила, що нікому не дозволить карасика кривдити. Однак все це тільки півбіди. Ось коли ондатра вирішила перепочити дорогою до великого озера, от тоді калюшка з карасиком страху й набралися. 2 дні карасик просидів нерухомо в нірці під великою каменюкою. Калюшка вхід в нірку камінчиками прикрила. Та хіба ондатру це зупинить? Вона будь-яку нору миттю розриє. Так і тремтіли весь час, поки ондатра не забралася геть. Чи то їжі їй замало було, чи лисиця сполохала,
хто знає. Так і жили. Усього було і радість, прозора та чиста, як сама вода, і тривоги та хвилювання, як осіння негода. Удень калюшка завжди напоготові пильнувала, щоб ніхто Карасика не образив. І вночі спала вона впівока, щоб якогось небажаного гостя не прогавити. Якось уночі замислилася калюшка, як це так виходить. Була в неї мрія про рибку. Мрія яскрава і гарна. Мрія здійснилася. Тепер вона має власну рибку та таку чудову. Калюшка почувалася дуже щасливою. Але ж і турбот додалося. Та таких, що з колишніми не порівняти. Отже, щастя без турбот не буває? Або це щастя не справжнє? Може, краще було б жити, як раніше? Карасик неспокійно ворухнувся уві сні і засмикав плавцями. Калюшка ласкаво погладила його маленькою хвилькою. Малюк заспокоївся і затих. А калюшка подумала: якщо любиш того, про кого піклуєшся, то це зовсім і не турботи, а справжнісіньке щастя. Далі буде. Якщо вам подобається слухати казку про калюшку, ставте пальчик вгору, підписуйтесь на канал «Світ казок» і до зустрічі!